Друзі, в клініці «Рудий кіт» зараз на реабілітації знаходиться Мурчик. На жаль, в нього знову трошки погіршення. Він не встає зараз, вже майже вставав. Взяли повторно на реабілітацію, причому клініка погодилася за свій рахунок це робити. А це, знову ж таки, недешеве задоволення. Дуже дякуємо «Рудому кіту» і дуже дякуємо всім, хто допомагає Мурчику. Хто хоче його провідати, залишити гроші на нього, на корм, будь ласка, заїжджайте до клініці безпосередньо на науки 78, «Рудий кіт», і ви зможете подивитися на Мурчика. Дуже дякую всім нам, друзі. Нагадаю, зараз ми провезли до клініки «Флору». Кошеня у критичному стані, зараз намагаються стабілізувати стан, його врятувати. І вітали в гості, відповідно, до наших тварин. У Мурчика історія дуже-дуже трагічна, серйозна була, але залишилося дивом живий.